кращі урологи, андрологи та онкоурологи країни. Загалом більше 3,5 сотень учасників та доповідачів. У Дніпрі стартувала 6-та щорічна медична конференція, присвячена сучасним методам діагностики та лікування. Через карантинні обмеження дводенний захід проводять одночасно в традиційному та онлайн-форматах. Цьогорічну конференцію приурочили до 85-річчя видатного вітчизняного медика професора Олексія Люлька та до річниці з дня заснування Асоціації урологів Дніпропетровської області. Ми обговорюємо те нове, що на сьогодні вже впроваджено. І ви знаєте, що ми використовуємо на сьогодні протоколи лікування європейські, американські, тобто ті останні дослідження, які проведені. Ці конференції приносять знання, дають опит докторам, а саме головне – бажання працювати краще. Ми робимо все можливе в лікарні Мечникова, щоб кожен врач мог навчитися високим технологіям і завтра допомагати дніпрянам.